Слухайте уважненько, спіть солоденько, і нехай двога замовкає, коли звучить пані казка. Ось так керівниця народного художнього колективу «Театр-студія БЕМС» Світлана Демеденко закликає дітей до перегляду українських народних відеоказок. Добрий вечір, хлопчики, та добрий вечір, дівчатка. Для вас сьогодні українська народна казка «Як соловейко чоловіка розуму навчив». Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташка каже до нього: «Ні, ти мною не наїсися, чоловіче. Краще пусти мене, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть». Світлана Демеденко пояснює, спочатку розраховували, що записуватимуть відеоказки для вихованців театру-студії від 4 до 8 років, але згодом зрозуміли, що вони підійдуть і для інших вікових категорій дітей. Казки читають, розігрують та монтують відео молоді педагоги, випускники центру. Коли дітки лягають спати, а дуже часто і тривоги звучать, і все це, то дітки перебувають в такому засмученому стані. І виникла ідея серед педагогів наших, нашого центру, які викладають у нас в колективі, щоденно знімати казочки українські народні, з метою, щоб діти і їх пізнавали, бо зараз, мабуть, ми виявили, що так не дуже їм читається, не дуже в них є наснага і сили, і натхнення, і оці такі емоції заважають просто читати. І батьки зайняті волонтерською роботою, чи просто на роботі. І тому ми вирішили записувати казочки. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Я Домовичок Боровичок. І зараз я розповім вам дуже цікаву казочку. Тож сідайте та слухайте. Казка «Хитрий півень». Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукарікати. А з сусіднього лісочка підкралася лисичка. «Добрий день!» – гукнула вона. «Почула, як ти гарно кукарікаєш. Чудовий у тебе голос». Світлана Демеденко пояснює, після того, як казку записали, їх завантажують на Facebook-сторінку центру і на YouTube-канал театру-студії БЕМС о 18:00. Роблять це щодня, додає пані Світлана. Спочатку ми дивились на те, що подобається нашим діткам. Потім ми побачили, що є казки, яких діти зовсім не знають. Ну, не дійшли до них, не прочитали. Ми вирішили, що ми будемо чергувати, випускаємо казочку, то відому всім, але її стараємося обігрувати, то беремо зовсім невідому казку. Крім того, у нас є ще такі паралельні такі прохання. Ми завжди просимо дітей намалювати малюнок, що вони відчули. Діти нам висилають малюнки, переглянувши казки. Світлана Демеденко каже, що нині почали завантажувати відеоказки і в інші групи в інтернеті, аби охопити якомога більше дітей, не лише вихованців центру. Проєкт «Казки на ніч» триватиме й після перемоги, але його розширять, поділилася планами пані Світлана. Окрім цього, вихованці старших груп реалізували проєкт на підтримку Збройних сил України. Діти зачитували вірші про Україну сучасних авторів, додала керівниця театру-студії БЕМС. «Нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова, прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої». А також, каже Світлана Демеденко, реалізували й проєкт «Про що я мрію після війни». «Перше, що я зроблю, це піду грати з подругами до парку, бо я їх вже давно не бачила. А потім я буду складати плани на весну і на літо. Потім я поїду до бабусі, бо я дуже скучила за нею. Весною я хочу зробити пікнік». За словами керівниці театру-студії БЕМС Світлани Демеденко, заняття в гуртку та центрі тривають і нині в онлайн-платформі Zoom, зокрема з хореографії, малювання, театрального мистецтва тощо. В центрі нараховується 600 дітей, в театрі-студія БЕМС – 90. «Нас даремно лякають війною.
Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Новини на Суспільному. Запоріжжя.